сьогодні ми будемо говорити про хмари, про очищення хмари і облачні теми, ми будемо літати. Це наша схема польоту, про що я буду сьогодні з вами говорити. Перед стартом ми поговоримо про хмари загалом, як зареєструватися на зоні і які вигоди ми отримуємо від того, щоб ми зареєструватися з хмарами. Ми поговоримо про зберігання даних, про очищення, про мережу хмарі і після польоту я буду відповідати на ваші питання. Що таке хмара? Щоб правильно зрозуміти, що таке хмара, що таке темне, хмарне очищення, ми зробимо паралель з світлом. Це електрика. Електрика доступна нам в будь-якій точці. Ну, скажімо, наші кімнати. Ми під'єднуємося до розетки, використовуємо електрику по своєму бажанню. Можемо включити кабель телефон, можемо, наприклад, включити лампу. Платимо тільки те, що ми використовуємо. Так само і хмари. Це комп'ютерні обчислення, комп'ютерні ресурси, які нам доступні за умови. Ми платимо тільки за те, що ми використовуємо. Тож, чому саме Амазон? Для чого взагалі хмари, для чого вони вживають? Ну, найпоширеніший випадок – це випростінг. Також хмари можна використовувати для тестування. Наприклад, підняти ту ж саму аплікацію, але на другій операційній системі. Для обчислення даних, конвертування, медіа, той же самий випостік, тож це обчислення даних. Зберігання даних. Можна зберігати великі об'єми даних, дампи баз. Ну, скільки. Саме класне бенефіт від того, що ми використовуємо зберігання, то, що ми можемо зберігати необмежену кількість даних. Тобто ми не переймаємося розміром честера, там, наприклад, можемо до 1 терабайта, до 1 петабайта і так далі. Також ми будемо використовувати хмари, ну, ми використовуємо хмари для розробки, тобто у нас є темплейти з настроєним environment. Ми просто піднімаємо за вимогу сервер і розробляємо. Ну, наприклад, доступ. Піднімаємо два сервера, натравлюємо один на одного і робимо ставки, хто кого, хто перший впаде, який сервер. Взагалі, деякі факти. 64 сервера можна підняти за 3 хвилини. Я думаю, це такі, щоб ви зорієнтувалися на потужності самого Амазону. Також я зустрів такий цікавий факт, що в газеті New York Times треба було переконвертувати 4 терабайта їхніх газет в PDF. Тобто за 24 години 100 серверів переконвертували ті в PDF. Ну і ще такий цікавий факт, Facebook крутиться на мене. Окей. Які вигоди від того, що ми використовуємо хмари? Ну, насамперед, то, що ми платимо за те, що ми використовуємо. Тобто немає якогось там постійної ставки, там немає 100 доларів в місяць платити. І використовуємо один сервер, платимо за операційний час одного сервера. Друга вигода – це те, що хмару в будь-який сервер можна автоматично сумувати. У вас будуть два одного сервера. По 3, 4, 5, ну скільки. В залежності від навантаження. Надійність, безвідвальність, захищеність. Amazon гарантує, що сервер не впаде на 99,99%. Хоча на моїй пам'яті було таке, що Amazon на 3 дні був вдарений. Буквально місяцем. Не місяць вдарений. Березень? Також надійність.
кожні дані, які зберігаєте в хмарі, фізично зберігається в трьох копіях. Тобто, ну, тобто це все надійно, насправді. І безпека. Любі сервера по дефолту доступні тільки по ключу. Також вигідно, тому що це доступний доступно. Тобто є різні API-шки на різних мовах, можна використовувати такі збочення, як через браузер, об'єкт запитами, пост запитами і так далі. Ну і може для когось це не буде таким дуже сильним фактом, але Amazon лідер і він перший почав мовити цей сайт. Тож, як ми можемо доступити до хмари? Через веб-консоль, тобто веб-браузер, веб-аплікація, клікаєте на кнопочки, ну і відбувається перенесення. Через SOC є різні мови, API-шки. Якщо немає мови вашої улюбленої в цьому списку, то можливо я десь її забув. Немає ніяких проблем написати на своїй мові API-шку. Також розробники постарались і пропонують нам доступитись до хмар через консоль, через командний рядок. Там, наприклад, є. І таке збочення, як я вже казав, є то саме. Наприклад, в Linux є там можна також виконати цю команду. Тож, що нам треба, щоб зареєструватися на Amazon? Нам треба email, нам треба банківська карточка. Люба банківська карточка, яка підтримує оплату через інтернет. Це може бути Visa, може бути MasterCard. Ми отримуємо цілу кучу інтернетних всяких штук. Це access-key, сертифікат, приватні ключі і так далі. Перші два нам потрібно для API-шок. Третій сертифікат – це для командної строки, приватні ключі для доступу до веб-сайту. Окей. На фізичному рівні що це таке? Це 4 дата-центри, великі дата-центри, які розкидані по всьому світу. 2 в Америці, 1 в Європі і 1 в Азії. Кожний дата-центр має 3-4 зони в собі. І ще є такий сервіс, ми будемо про нього говорити, він розкиданий по всьому світу. Пізніше, коли ми доберемося до нього, я вам розкажу більш детальніше. Окей, перейшли до першої хмарки. Ми будемо говорити зараз про зберігання даних. Тобто поговоримо про Simple Storage Service AWS-3 і про Elastic Block Storage AWS-3. Ну і за це ціми. Що це таке? Це, як я сказав, безлімітне сховище, яке є доступне нам 24 години в добу, 7 днів на тиждень. Щоб поняти, як працює Simple Storage, нам треба знати, як мінімум, 3 теми. Я думаю, з об'єктом у вас не буде ніяких питань, це саме об'єкт, який ми зберігаємо хмарі. Їх може бути безліч, майже кожного життя. Бакет – це колекція об'єктів. Насамперед, ми не можемо просто зберегти якийсь об'єкт в Simple Storage Service. Нам треба спочатку створити бакет, і потім в ньому вже помістити далі. Ключ. Ви його не придумуєте. Ключ вам дається автоматично після того, як ви навантажували об'єкт. Окей, як нам достукатись туди, як нам поставити свої дані, як забрати їх? Дуже просто. Get, запити, put запити, delete запити, get. Наприклад, якщо ми вкразуємо туди першу строку, get запитом, то ми отримаємо ліст всіх наших даних. А в якому форматі тебе? В XML. XML. Далі, щоб
подивитись, наприклад, що у нас там у пакеті, нам треба відправити гір запит на, наприклад, цей адрес. Щоб щось покласти, наприклад, або створити новий пакет, нам треба просто не гір запит, а запит. Ну, це насправді дуже легко, воно так звучить страшно легко. Насправді це дуже все зручно і дуже класно. Окей, Elasticsearch Storage. Що це таке? Насамперед, це сервіс, але для зовсім другого використання. Це використовується як Winchester. Winchester в наших піднятих серверів, про які ми пізніше поговоримо. Зовсім другі об'єми, зовсім другі межі. Тобто ми можемо зарезервувати собі місце від 1 гігабайта до 1 терабайта на один провайдер. З інтернету ми не можемо доступитись до Elasticsearch Storage і плюс того, що ми використовуємо. Наприклад, у нас є піднятий сервер, ми підключили до нього розділ, зберегли в нього якісь дані, потім виключили, сервер впав, всі дані, які були на нашому серверу, на нашому чатці, зберегли. Окей. Тож, які відмінності між SQL Storage Service і Elasticsearch Storage? S3 – це сховище, EBS – це файлова система. Ще який момент хочу наголосити. EBS видимий в межах одного дата-центру. Тобто ви створили два сервера, підняли два сервера в різних дата-центрах, вже не зможете під'єднати розділ на другий сервер, який знаходиться в іншому регіоні. Окей, які ціни? Ну, ціни, насамперед, називається американська компанія, ціни такі дуже цікаві, дуже тяжко розібратись. І насправді здається, що вроді би так мало, але коли все підраховують, то виходить би так, ну, серед. S3 залежить ціни коливаються від 20 центів за гігабайт в місяці і до 15 центів. Чого так? Це все залежить від кількості інформації, яку ви зберігаєте. Тобто, чим більше ви зберігаєте, тим менше ви платите. Ну, ліміти, як я вже може казав, об'єкт має мати від 1 байта і до 5 гігабайтів. Elasticsearch Storage – це 1, точніше 10 центів за гігабайт в місяць. Ну, переважно 1 гігабайт ніхто не жартує, резервує по 50, по 100 гігабайтів. Ну і розділи від 1 гігабайта до 1 терабайта. Це один розділ, але ми можемо створити безліч. Окей. Підійшли до наступної хмарки. Поговоримо про обчислення даних хмарки. Ну, саме цікава тема, саме така об'ємність, дуже тяжка для сприймання. Поговоримо про EC2, про Elastic IP, про безпеку з EC2 і ще про всякі безпекові сервери і Firewatch. Наприклад, один віртуальний сервер може мати від 1 до 26 процесорів. Оперативка від 613 до 613 мегабайт до 608 мегабайт. І Winchester зразу в комплекті 160 мегабайт і 6 мегабайт. Він виділяє їх на Small, Large, Extra, CPU, ще є різні типи M1, M2, M2, M3, M4. Це два ціни. Ну, ціни залежать від типу інстансів, які ви запустили. Тобто це може бути 200, точніше від 2 центів за годину до 2 доларів за годину. А ще Amazon. Так,
тобто зрозуміло, чим менше потужності, тим менше випадку. Після того, як ми запустили свій віртуальний сервер, йому автоматично додається приватний IP і також два системи. Один внутрішній, один зовнішній. Внутрішній – це для передачі даних між серверами хмар. Зовнішній – це для доступу до інтернету. Так як там написано, трафік по зовнішньому IP платний і він рахується, так що якщо вам треба, наприклад, передати між двома віртуальними серверами хмарі дуже великий об'єм інформації, то краще використовувати внутрішні не плачу. Після того, як ви зупинили, наприклад, інстанс, і потім його стартанули, внутрішній хостнейм, приватний адрес і зовнішній хостнейм зміняться. Це може бути проблема, якщо ви на сервері тримаєте, наприклад, якийсь Apache чи там Tomcat. І тому, щоб не було таких казусів, Amazon пропонує таку вкусняшку, як Elasticsearch. Тобто ви розробуєте якусь статичну IP-адресу, потім приатачуєте до того сервера, і після того виключаєте, включаєте, IP-шка залишається теж стану. Ну, візьміте 5 штук мегабайт. Тобто, якщо треба більше, то вже треба просити Amazon, щоб вам виділити більше. Перший гір, з яким я стикнувся, коли працював з Amazon, це я підняв сервер і не зміг до нього підключитися. Чого? Тому що по дефолту все заборонено. Ніякі політики, всі бактерії включені, доступ до інтернету заборонено. Тобто до кожного інстанса, кожний інстанс запускається з security group. Це такий фаєрвол, амазонський фаєрвол для інстансів. Тобто в security group'ах ви настраюєте порт, який треба відкрити, джерело трафіка, в якого можна приймати трафік цей самий і протокол, по якому можна TFT, або це. Окей, крім того, просто так залогінитись і ввести пароль, якщо це якась публічна мішка, ви не зможете. Доступ тільки по RSA-ключу. Але ви завжди можете там щось переконфігурити, змінити там, наприклад, Diamond SSH, щоб можна було залогінитись через логін і пароль, і тому після того, як ви там зміните, робите новий шаблон, потім можете вже заходити на нього через лайн-контракти. Окей. Так як я казав на самому початку, то стоїть дуже простий, може впоратися кожен. Наприклад, інстанс. Run instance. В параметрах передаєш, наприклад, який шаблон, яка security група, скільки машини треба запустити. Через 2-3 хвилини вам повертається результат в XML із IP-шки, публічних підставок, ну і всякої додаткової інформації. Імейджі, так же само, регістр імейджі, параметр передаємо, наприклад, ID сервера, якого це не запускає. Отож, це все добре, якщо у нас якісь веб-проєкти, які крутяться там, ну, на які заходить не так багато людей. Так. Якщо це великий enterprise аплікація, то ми ніяк не зможемо без Load Balancer. Ми можемо, звичайно, підняти якийсь свій маленький сервер і там настроїти свій Load Balancer, перетачити його на Elastic IP. Але це час. Amazon подумав за нас і пропонує такий сервіс, як Load Balancer. Тобто ви піднімаєте окремо якийсь Load Balancer через Zwift, наприклад, через OpenSearch, через браузер, настраєте його, і він автоматично розкидує трафік по серверам, які в цей момент менш навантажені. Тобто ми можемо запустити.
це піти до найманого веб-сервера, поставити перед ним лоуд-балансер. Весь трафік буде йти на лоуд-балансер, лоуд-балансер буде розвивати цей трафік по серверам. Ціни від 2,5 центів годину за використання лоуд-балансера і також за трафік. 0,8 центів за гігабайт. Крім того, після того, як ми запустили власний веб-сервер, нам тут доступний такий сервіс, як CloudWatch. Що це таке? Це моніторинг ресурсів. Моніторинг ресурсів не тільки серверів, але і тих інчестерів, які ми приатачили, як і веселом. Також моніторинг CloudBalancer і також моніторинг, ми про це не будемо говорити, але Monitoring Relation Database Service. Окей. Далі доступні нам через API і через веб-сервер. Тобто ми можемо в браузері зразу подивитися, яке навантаження, певно сервер, які там, наприклад, скільки там одиниць інформації було записано на нечесті, дивіться. Так як я казав, після того, як ми зареєстрували, що нам цей сервіс доступний, але ми можемо також за нього ще доплатити трошки відсотків і отримати бенефіти від того, від цього. Яка різниця між платним і безплатним моніторингом? Ну, різниця, я би сказав, не дуже така суттєва, я взагалі-то не розумію, до чого платити. В принципі, можливо, якісь критичні дані. Є, і тому треба. Яка різниця? Платний кожну хвилину моніторить, безплатний кожен сервіс. Питання у вас оновлюється в платному одну хвилину, безплатному. Крім того, ви можете налаштувати автоматичні нотифікації на електронну почту або на смс, якщо там, наприклад, сервер завантажений там, на 70%. 15. Ну, тобто, право розбиратися. Ціни $3.5 в місяць. Autoscaling. Що це таке? Це сервіс для автоматичного масштабування. Масштабування відбувається на базі попереднього сервісу, то створює таке справу, кажете, от якщо цей сервер, наприклад, завантажений на 80% 3 хвилини, то тоді запусти ще один додатково. Як його можна використовувати? Можна використовувати для горизонтального масштабування, і можна просто підтримувати стале число якихось серверів. Наприклад, сталося так, що у вас 3 сервера, один з них завис. Таке буває. CloudWatch зловив цю ситуацію, автоскелінг після цього виключає залишений сервер, включає на горизонтальне масштабування. Та ж сама ситуація, автоскелінг не виключає те, що завис, а виключає. Тобто є різні плюси в цих схемах і різні мінуси, як ви собі вирішуєте, так і не вирішуєте. Ціни, хто цим переймається, це все коштовно. Отож, ми підійшли так, пробіглись по основним таким сервісам, зробимо повну картину цього всього. У вас є темплейт. Темплейт ви запускаєте в якомусь регіоні і в якійсь зоні. Запускаєте інстанс. Ну, наприклад, він веб-сервер. Можна два запустити. Кожен веб-сервер має свій диск, який залежить від типу. Також ви можете приатачити до цього веб-сервіса ще якийсь розділ Elastic Block Storage. Цей Elastic Block Storage ви можете також зняти і помістити на S3, достукатись до цих серверів через load balancer security групи,
Також дані можна перетащити QR-watch, щоб лад-баланс зробився який саме навантажений і автоматично відбирати трафік на той сервер, який менше навантажений. І також можна перетащити до QR-watch автоскейл. Тобто результатне масштабування до стримлення сталого числа сюди, так як я вже говорив. Ось така картинка у нас вийшла. Тепер поговоримо про мережу Mani. Дуже цікава така штука, яка пропонує Amazon, це Virtual Private Cloud. Також є ще такі сервіси, як Amazon Cloud. Що таке Virtual Private Cloud? Ну, з назви зразу зрозуміло, що можна створити свою хмару Mani. В цій хмарі максимум ви можете запустити 65 тисяч з половиною серверів. По дефолту, коли ви створюєте VPC, він недоступний ні з інтернету, ні через VPN, там, наприклад, якщо ви підключаєте власну мережу до цієї хмари. Тобто кожна підмережа VPC складається з підмереж. Кожну мережу можна під'єднати до інтернет-шлюзу або до VPN-шлюзу. Якщо у вас є, наприклад, якийсь дата-центр, то ви можете через VPN його автоматично збільшити його в числі. Ціни, хто цим переймається, це все безкоштовно і VPN. Так що, якщо будете масштабувати свій дата-центр, порахуйте в бюджеті 5 центів години за VPN. Ця картинка, я її спер з user guide в Amazon. Як Amazon пропонується все використовувати. Тобто, от у вас є хмара Amazon. В хмарі Amazon ви резервуєте свою віртуальну приватну хмару. Віртуальна приватна хмара складається з декількох підмереж. Одна підмережа приатачена до шлюзу інтернет і доступна з інтернету. Друга підмережа перетачена через VPN-шлюз до вашої внутрішньої корпоративної мережі. Ця підмережа не доступна з інтернету, доступна тільки з вашої підмережі корпоративної. Роутинг, політики, все це вмотається через WebAdmin, через API, через навіть через підбочення, як я вже казав, VPN. Окей, Amazon Cloud.com. Що це таке? Це сервіс для доставки контенту. Тобто, щоб не навантажити ваш сервер, статично, ну, наприклад, у вас є статичне зображення, щоб не навантажувати його, ми можемо зробити автоматичну роздачу. Роздача відбувається з того сервера, який найближчий до клієнта. Тобто сервери Amazon розкидані по всьому світу. Ви запитуєте якісь зображення. Зображення вам приходить не з того сервера, на якому дійсно стоїть зображення, а з якогось найближчого, який стоїть до географічного до вас. Ціни від 15% до 20% за результат. Так само вони коливаються в залежності від трафіка, який ви використовуєте. Окей, ми повільно так пролетіли над такими загальними поняттями Amazon. Тепер поговоримо про вкусняшки, які пропонуємо Amazon, і про ну і не про, а достатньо все, вони будуть відповідати на всі питання. Окей, що за вкусняшки? Для нових клієнтів один інстанс, саме найменший в рік безкоштовного користування. Також безкоштовне користування в рік лот балансом, але для чого він не може зрозуміти? Ну, типу, якщо ми хочемо на хераву це все зробити, то все рівно треба платити за те саме, щоб використовувати лот баланс. 10 ГБ місця на Elastic Cloud Storage, 5 ГБ на S3 Storage, 30 ГБ трафіку в місяць, 25 годин в
місяць на DotaBase. Також 1000 імен модифікацій і ще веб-консалінг. Окей, це все. Тож, слухаю ваші питання. Можна ли також якісь проєкт, проблеми, які на ньому виникали, щось з досвіду? Можна, але це буде дуже довго. Ми займаємося перенесенням великої дуже аплікації на хмари, але головним заданням, яке ми поставили замовник, це те, що ми маємо використовувати VPC. Тобто дуже тяжко, наприклад, достукатись до приватної підмережі, бо ми не під'єднані через VPN до неї. Тобто ми маємо заходити на сервер, який запущений в публічній мережі, потім через нього заходити на сервер приватний. Тобто дуже тяжко передавати дані, настраювати ці сервера, такі діла. Приблизна архітектура і які плюси вона дає? Приблизна архітектура. Сервери бази даних знаходяться в приватній мережі. Плюси. Які плюси? Це все секюрно, все класно. До них ми не можемо достукати з інтернету, тобто база даних у нас засекречена. Веб-сервери знаходяться на публічній підмережі. Тобто трафік між ними, між веб-сервером і database-сервером проходить, між через інтернет, бо database-сервером ми не можемо обслуговуватися. Крім того, у нас ще в планах через під'єднати приватну підмережу через VPN до корпоративної мережі нашого замовника. Тобто, щоб бази даних були видані як в його приватній мережі. Все, питаємо. Окей, тоді я ще лишаю такі лінки, якщо ви захочете повідомитися на зону. Дякую за увагу.